дня, шановні присутні. Я начальник управління майном Житомирської обласної ради Казьмирик Володимир Іванович. Я вам би хотів в двох словах розповісти про ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день. Значить, тут є статут вашого коледжу, затверджений рішенням Житомирської обласної ради. Ну не зборно, не на зборах колективу. Чекайте, дайте мені договорити. Будь ласка. Ведіться на тему, ми ж... Я ж не ругаюся, Володимир Іванович. Я просто вношу ремарку. Згідно цього статуту, будь-які рішення обласної ради обов'язкові для виконання коледжу. Будь-які. Значить, обласна рада прийняла рішення про звільнення на сьогоднішній день Лименюка Володимира Петровича. Накази причини. Чекайте, не перебивайте, дослухайте. Значить, це рішення, згідно закону, обов'язкове для виконання на території області. Поки його ніхто не оскаржив, не скасував, воно має бути виконано. Через що голова обласної ради призначив виконуючі обов'язки. Сьогодні була подана інформація в державний реєстр. Ви розумієте, що реєстратор, не нотаріус, не взявся б зареєструвати зміну керівника в реєстрі, якби не було рішення обласної ради. Та ви статут так зареєстрували. Або не було. Або порушення закону було. Або було б якесь там дійсно порушення закону. Тому сьогодні до кінця дня зміниться, буде ці зміни всі знайдуть відображення в реєстрі. Єдиним підписантом всіх документів по коледжу буде Копичук Валентина Анатоліївна. Тому, аби не порушувати нормальну роботу коледжу, я прошу прийняти нового керівника і виконувати всі його доручення. У мене все. Є питання. Блокуйте обласну раду. Я був в шокі. Це дівчата, хай вам розкажуть, хто їздив. Блокуйте дороги. Директор ні в коїм случаї хай не пише заяву. Це такого беззаконня, навіть при Янику не було. Я такого ще не бачив, все бачив, але такого, я такого ще не бачив. І вам, їй-бо, як солідній людині, підв'язуватись під це. От. Вже, я ж кажу, вже один протокол отримав. Я не можу, я вискажу все, що я знаю. Ви не думаєте, що не моніториться ситуація в обласній раді. Але, повірте мені, від душі, ось ось, я в це походжу, я до вас питання не маю. І запомню раз навсігда. Ви, що ж ви думаєте, що це я тако здамся чи що? Ні. На що ви розчитуєте? Ви вже сказали, що ви звернулися в суд. А їм по барабану, що там дитина 10 років, мені не заяву не підписали, як інвалідну раді робить, як дитину, от сидить Володимир Іванович, відділ комунального майна. Ні творчу відпустку на захист докторської дисертації, потім інваліду 3-ї групи. Є терміни надання певних документів, які необхідні для підготовки витягу протокола і надання офіційної відповіді. Максим Олександрович, 5 днів вже пройшло. Якщо ваші права порушені, звертайтесь, будь ласка. Звернувся. Ще раз хочу зачитати це рішення. Прийняти рішення про дострокове розірвання. За голосували 37. Я знаходжуся як законний директор медичного коледжу. Дельбі конкретний.